Десятки волонтерів і посадовців зібрались на другому регіональному форумі «Розвиток громадянського суспільства». Нині кількість громадських організацій дещо зменшується, кажуть експерти. Ми бачили сплеску після 2014 року, після Майдану. І, власне, зараз ті організації, які є, найбільша їх проблема, як на нашу думку, це те, що організації, вони не думають про системну роботу, вони не думають про якісь масштабні стратегічні зміни, а вони покликані на те, щоб вирішувати короткотермінові завдання. Фахівці додають, громадським активістам, крім бажання щось робити, треба мати ще деякі навички. Наприклад, знати, як співпрацювати з місцевими чиновниками. Та й кількість таких об'єднань варто перевірити. Якщо ми зараз йдемо до аналітики в цілому в державі, які є ресурси людські, технічні і так далі, я б дійсно провів би аналіз існуючих громадських об'єднань, організацій, які живі, які там дієві. Форум відбувся за ініціативи Донецької облдержадміністрації. Чиновники запевняють, зараз рівень довіри до громадських організацій у містах регіону зростає. Їх необхідно бути рівно стільки, щоб існував баланс між владою і громадськістю. Ми хочемо, щоб кожен займався своєю справою. Держава розвивалася, громадськість контролювала кошти, які держава витрачає на цей розвиток, щоб розвивалась місцева демократія. В обладміністрації закликали представників з різних міст активно співпрацювати з об'єднаннями, бо, зокрема, завдяки ним до регіону надходять закордонні інвестиції. Олександр Котельников, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».